Ну, мені 39 років. Я є дитиною зі своєї мами. Так само, як і був дитиною у 18 років. Якщо у 18 років, умовно кажучи, та, ну, або, скажімо так, в 20 років, молодий чоловік, а це вже чоловік 20 років, якщо він вирішує, що він готовий іти воювати за свою державу, він є самодостатнім, то чому не дати йому таку можливість? Призовний вік, безперечно, що треба трошки зменшити. Я не кажу, що до 20 чи до 18 років, та? Ну, але до 23 це є, це було нормально. І мені здається, що так само потрібно дати можливість більш юним та українцям, якщо в них є бажання, мобілізовуватися без обов'язковості підписання контракту. Тому що зараз, умовно кажучи, молодий українець може піти воювати тільки за умови, якщо він підписує контракт. Я думаю, що треба можливість дати за власним бажанням мобілізовуватися і, скажімо так, дати можливість цим всім молодим українцям проявити себе в боях за цю державу проти Росії, тому що якщо ми не виграємо, треба дуже чітко розуміти, якщо ми не виграємо, потім всі ці молоді люди будуть воювати в складі російської армії проти НАТО. Ну, це, ми це вже проходили. Ми це вже проходили під час Другої світової війни. Багато молодих українців загинули в лавах окупаційної московської червоної армії за чужі інтереси. Зараз у нас є можливість відстояти нашу державу і показати, що ми будемо будувати наше власне світле майбутнє.